цього тижня депутат і заступник голови комітету з нацоборони з характерним прізвищем Швидкін заявив, що Росія має завдати ракетного удару по будівлі посольства США у Києві, а також знищити урядовий квартал у столиці України. От від чого ж так шаленіє цей майбутній пацієнт Гаазького трибуналу? Виявляється, приступ параної в нього викликало повідомлення, що американські реактивні системи залпового вогню «Хаймарс» вже в Україні. Знаєте, ми або я точно чекаю на нову порцію вереску після перших результатів роботи довгоочікуваних систем. Ми знаємо, що вони вдало відпрацювали. Подивимося, як про це верещатимуть у Кремлі.